Носоль – чистий ніс, здоровий ніс. Як атмосферно на концерті Арсена Мірзояна. Хто б міг подумати, та його перший тур після «Голос України» був доволі невдалим. Співак зазнав колосальних збитків у десятки тисяч доларів. І аби прогодувати родину з двома дітьми, вихідними співав, а в будні гарував на заводі. І було це лише кілька років тому. А як круто повернулося життя. Тепер у Арсена аншлаги на концертах. Та й родина вже інша. Відверте інтерв'ю виконавця далі. Арсен Мірзоян став успішним артистом, навіть попри те, що мав серйозні проблеми зі слухом. Звичайний інженер на заводі без музичної освіти отримав звання заслуженого артиста України. Далі – захоплива історія українського рокера-романтика. Як вибрався з бідності? Чому відмовився від співпраці з іменитими продюсерами? Як насправді розвивалися його стосунки з Тонею Матвієнко? Та як Мірзоян повідомив колишній дружині, що йде з родини? Десь рік минув, і я зрозумів, що все, приплили. Такі зізнання ви почуєте тільки в ЖВЛ. Заробляти гроші Арсен Мірзоян почав із дитинства. До самостійності його привчили батьки. 93-й рік, мені було 15 років, і моя мама сказала мені: «Ти зараз зрозумієш, як даються гроші, і потім будеш визначатися, як тобі далі діяти». Я працював монтажником. Це були мої перші гроші. Згодом Мірзоян розвантажував меблі, збирав кухні. А вже бувши студентом, потрапив на запорізький завод «Моторсіч». Я пам'ятаю свій перший оклад як майстра дільниці – 270 гривень. У мене тоді було питання, як люди взагалі живуть. Із «Моторсічі» Арсен перевівся на комбінат «Запоріжсталь». Там пропрацював більше 10 років. Середня зарплата ІТРівця була десь $1000. Тобто я, коли прийшов на комбінат «Запоріжсталь», я почав отримувати в 10 разів більше, ніж я працював на «Моторсічі». Паралельно Мірзоян, у якого непогане почуття гумору, виступав у КВК та займався музикою. Щоправда, не професійно, бо, каже, на творчість грошей не вистачало. Щоб займатися музикою, мені треба було десь брати гроші. Чималі. Тож 2007-го він вирішив заробляти ще й на жартах. Я почав співати, як каже Сашко Положинський, ті придрукуваті пісеньки. І я почав пристойно заробляти саме цими дурнуватими пісеньками. Говорили ми о любві з тобою, сладкою любов в эту ночь була, а на утро ти макіяж зняла. Цікаво, що саме Положинський наполіг на тому, щоб Мірзоян приїхав до Києва, поселив його в своїй квартирі. Він же познайомив товариша з відомим саунд-продюсером Віталієм Телезіним, який тоді працював з «Океаном Ельзи», з «Емфірою» і зіграв чималу роль у його подальшій кар'єрі. Я спитав, скільки коштує робота в студії. Я сказав, що в мене не то, що нема, я навіть не знаю, де брати такі гроші. Він сказав, що віддасиш, коли зможеш. І я чомусь повірив в ці слова. Вай, малий, назавжди мій, я назавжди твій. Поступово в талант Мірзояна повірили і його колеги. Зокрема, новим артистом цікавилися Святослав Вакарчук та Олександр Пономарьов. А останній взагалі дуже хотів стати продюсером Арсена. Але він у прямому сенсі розірвав їхній контракт та викинув десь у Кривому Розі. Він сказав, шкода, а міг би заробляти гроші. Згодом Пономарьов та Мірзоян знову зустрілися в першому сезоні «Голос України». Олександр був тренером, Арсен – учасником шоу. Я не
Тоді він не просто так заспівав «Я не здамся без бою». Арсен справді був борцем, адже виходив на сцену попри проблеми зі здоров'ям. 2000-го не стало чути ліве вухо артиста, а через 4 роки він оглух і на праве. Лише завдяки оперативній реакції лікарів Мірзоян не втратив слух цілком. Дякую хірургу, що повернув мені слух, і я можу знову стояти на сцені. На голосі Мірзоян хоч і не переміг, але став одним із найяскравіших учасників. Ба більше, він одразу знайшов спонсора, який дав йому гроші на кліп і на перший у житті співака тур. От тільки виявився він збитковим. Це просто шалені мінуси. Кожен артист має пережити свій перший тур. Мірзоян пережив і не опустив рук. Продовжив творити музику. На вихідних виступав, а в будні працював на заводі. Та довго сидіти на двох стільцях він не зміг. Довелося обирати. Я приїхав десь в 4-й ранку з концерту, і мені в 6-й знову вставати на роботу. Я подзвонив своєму знайомому з відділу кадрів і сказав: «Все, Серега, все, я не можу». Згодом нелегкий вибір Мірзоян робив і в своєму особистому житті. На шоу «Голос країни» Мірзоян прийшов зразковим сім'янином. У нього була дружина Аня та двоє синів – Влад і Артем. Поки родина чекала на Арсена в Запоріжжі, він будував кар'єру в столиці. У Києві співак дуже здружився з іншою учасницею шоу – Тонею Матвієнко. Хоча не приховує, спочатку донька легендарної Ніни Митрофанівни йому не сподобалася. Нас привели на студію записуватись, і тут заходить Тоня. І вона так зайшла і не привіталась. Я думав, нічого собі. А що, тепер не вітаються чи що? Що таке? А далі слово по слову. Арсен запросив Тоню виступати з ним у турі. Обоє не щулись, як зрозуміли. Мають одне до одного почуття. Потім прийшли часи обдумувати. Дуже довго я міркував. Фатально ділити життя на нуль, як я кажу. Арсен міркував, що робити далі. А головне, як сказати дружині, що покохав іншого. Я дав собі десь рік пожити з цим. І може я передумаю, може це не серйозно. Я поняв, що все, приплили. Я вирішив, що я буду чесним. Не треба робити гірше нікому. Я подумав, краще зараз, ніж ніколи. Після того, як про роман «Зірок» стало відомо широкому загалу, на Арсена з Тонею полилося не одне відро критики. Співачку називали розлучницею, співака – зрадником. Але Мірзоян каже, на злість людей не реагує. І винним не почувається. Переконує, весь цей час допомагає першій родині. Нікуди ж мої обов'язки не поділись. Ми з Анею умовно обговорили аліменти. Я все віддав, все переписав. Почали нормально спілкуватися. Ну, я дуже часто приїжджаю до малих і там або їх забираю на канікули, або просто в гості. Ба більше, за словами співака, в Запоріжжі він інколи проводить час із колишньою дружиною. Якщо я беру дітей, там буває так, що ми всі можемо виїхати кудись на природу, на якісь шашлики. Якщо я, звісно, беру з собою Тоню, разом не тусуємося. Офіційно чоловіком та дружиною Арсен і Тоня стали влітку 2017-го. А за рік до цього в зіркової пари народилася донечка Ніна. Співак завжди мріяв про дівчинку. Таке бажання, щоб в мене була принцеса. Він навіть не заперечує. Шанувальниці часто не дають йому проходу. Тому Тоня неабияк ревнує чоловіка. Аби в їхній родині не було скандалів, між подружжям є певні домовленості. Ми намагаємось не жити минулим, ні в якому випадку не використовувати це як там зброю додатково до наступної сварки. Тобто наступна сварка має відбуватися без переваг. 0-0. На рахунку. Ми починаємо бій. Але переможців у цьому двобої не буває. Головне правило, щоб усім було комфортно і спокійно. А от для особистого спокою самого Арсена дуже важливо, щоб поруч була кохана. Холостяком він себе вже й уявити не може. Сильно жінку зрозуміти не вдасться ніколи, тому це такий ребус на все життя. Непростий, але дуже цікавий. І цей ребус Арсен поступово розгадує.